Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Умови, за яких Росія готова до мирних переговорів, озвучив Лавров в інтерв'ю Карлсону. Іншими словами, ось що Кремль пропонує публічно Україні і відповідає Трамп. Окрім того, Лавров зазначив, що нібито Путін звернувся до всіх українців, попередивши про наслідки. Повна відмова Україні від вступу до НАТО, заборона західних військових баз та навчання за участю іноземних військ, визнання ралій на землі, входження до складу РФ 4 окупованих регіонів, публічне скасування Зеленським указу про заборону переговорів із Путіним, припинення русофобської політики, скасування законів, які обмежують використання російської мови, культури, ЗМІ та ОПЦ. Також він заявив, що РФ готова виступити країною гарантом безпеки України, а майбутній представник з питань війни Росії проти України Кіт Калуга відповів до російському олігарху Костянтину Малофєєву, який заявив, що диктатор РФ Володимир Путін пошле до біса мирну пропозицію новообраного президента США Дональда Трампа. Про це інформує Цензорнет із посиланням на Fox News. Раніше Малофєєв в коментарі Financial Times сказав, що Путін найімовірніше не погодиться на пропозицію регулювання російсько-української війни, яку пропонує Калуг. Калуг приїжджає до Москви зі своїм планом, ми його приймаємо, а потім посилаємо його до біса, тому що нам все це не подобається. Ось і всі переговори, заявив Малофєєв. На думку про кремлівського олігарха, щоб переговори були конструктивними, треба говорити не про майбутнє України, а про майбутнє Європи та світу. Водночас спецпредставник Трампа Келух в ефірі телеканалу Fox News відреагував на заяву Малофєєва, заявивши, що не потрібно переоцінювати Трампа, бо це велика помилка. Моя реакція така, йому би зрозуміти, хто такий Дональд Трамп, тому що це велика помилка недооцінювати Дональда Трампа. Світ це вже зробив, і це була величезна помилка. Це не Кіт Келух. Ми говоримо про Сполучені Штати Америки і президента Трампа, і він розбереться з цим, як він завжди з цим розбирався. Тож я прокоментував так. Краще залізь назад у свою коробку і краще зрозумій президента Трампа, тому що, очевидно, ти не найрозумієш. І ти точно не розумієш США, прокоментував Келох. Варто розуміти, що мир на умовах Путіна – це той самий Будапештський меморандум, пише політолог Марченко. 30 років тому українцям дуже хотілося вірити, що можна обміняти ядерну зброю, отриманням якої коштує купу грошей на безпеку. Чи розуміли, написали Будапештського меморандуму, що це ні до чого не зобов'язуючий папір. Звичайно, розуміли, бо ці формулювання про країни-гаранти проведуть консультації, вони ж не про захист, а про консультації. Це зрозуміло юристу-першокурснику. Але ж дуже хотілося вірити, що все буде добре і не треба буде витрачати шалені гроші на оборону. Навпаки, ще гуманітарки підкинуть, тому, незважаючи на абсурдність, безпекових гарантій у вигляді консультацій меморандум підписали, ядерку зброю віддали, стратегічні бомбардувальники віддали Росії або порізали ракети, обміняли на дешевий газ. Вам ця ситуація нічого не нагадує, бо мені дуже сильно нагадує сьогодення. Українцям хочуть дуже вірити, що війну можна зупинити на лінії зіткнення. Настільки хочеться вірити, що буде мир, що у сраку ту історію, у сраку той здоровий глузд, а раптом Путін раніше весь час брехав, а зараз не бреше і буде дотримуватися домовленостей. Звучить тупо чи не так, але ж зараз це наша переговорна позиція. Україна готова до заморозки війни на лінії зіткнення. Про повернення своїх земель мова вже не йде. Щоб не заявляли в українському МЗС про НАТО, мова не йде, поки НАТО є Угорщина, нам це не світить. За втрату наших земель нам знову дадуть безпекові гарантії, які нічого не варті. Ось так легко і просто українці, які клянуть Будапештський меморандум, тут уже погоджуються на наступний Будапештський меморандум. Бо дуже хочеться закінчити війну і дуже хочеться вірити, що цього разу нас не кинуть. Жорстока правда, наступна, єдиний наш шанс на мирне життя, поразка Росії, не мир, не повернення території дипломатичним шляхом, а поразка Росії, репарації за задану шкоду. Всі інші сценарії – це знищення української державності, відтерміноване у часі, перемога Росії, а перемир'я на лінії зіткнення – це перемога Росії, тільки розпалить апетити агресора, а перемир'я дасть можливість російському ВПК, що проведений на військові рейки, виготовляти стільки мільйони дронів і десятки тисяч танків, літаків, ракет. Як би нам не хотілося повірити в мир, його не буде. Нас уб'ють, денацифікують, перетворять на русських, як українців Криму і Донбасу. Володимир Зеленський, я чув, ви людина честолюбна і дуже хочете увійти в історію. Так ось, зараз ви дуже близькі до того, щоб увійти в історію як людина, що підписала другий Будапештський меморандум. Не треба так. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом».